слава Україні! Дійсно, непрості часи сьогодні для Київського Майдану і для нашого Одеського теж, до речі. Хто їде? Одна ми в місто машині. Влада відмовилась від будь-яких там, від будь-якої толерантності, там, меморандумів і всього іншого. Вони зараз жаждуть крові. Знаєте, я сьогодні подивився фільм, який називається «Площа», про Єгипетську революцію гідності. І подумав про аналогії з нашою революцією гідності. Знаєте, протягом трьох років єгиптяни 4 рази виходили на площу, 4 рази їх розганяли, але кожен раз, коли вони виходили, вони добивалися свого. Вони відсторонили президента, вони відсторонили внутрішні сили, армію, вони відсторонили першого вибраного президента революції Мурсі, вони відсторонили братство мусульманське і ще сьогодні змагаються за своє щасливе життя. Я до чого це говорю? Я впевнений, що на шляху до нашої спільної перемоги буде багато маленьких перемог і може бути багато розчарувань. Але я абсолютно впевнений, що ми переможемо, бо у нас є ціль, є воля, і ми знаємо, яку країну ми бажаємо.